Привіт, це шосте навчальне відео, курс HTML CSS для початківців. В цьому відео ми почнемо говорити про форми. Цій темі у нас буде присвячено кілька відео відповідно. Отже, ми поговоримо про самі форми, про елементи форм, про кнопки, про текстові поля і про лейбли і автофокус. Отже, форми. Forms in HTML represent one way to enter and submit data. Тобто форми в HTML представляють спосіб для введення і відправки даних. All form fields are placed between the form text. Тобто всі поля форми розміщуються між тегами форм. Ну, є відкриваючий отакий тег і, відповідно, закриваючий. The following attributes are defined for the form. Наступні атрибути визначаються для форми. Method – це метод. Sets – the method of sending data to the server. Тобто цим атрибутом ви встановлюєте метод, за допомогою якого будуть відправлятися дані на сервер. Two values are valid – post and get. Тобто тут можливі два значення – це post або get. The value post allows you to transfer data to the web server through special headers. Значення post дозволяє вам відправляти дані на веб-сервер через спеціальні заголовки. And the value get allows you to transfer data through the query stream. А value get дозволяє відправляти дані через відповідно строку запиту. Отже, відповідно, action у нас, атрибут action встановлює адресу, на яку будуть відправлятися ваші дані. Sets the address to which form data is transmitted. Тобто адреса, на яку відправляються дані. EncType sets the type of data to be transmitted. Тобто встановлює тип даних, які будуть відправлятися. It in turn can take the following values. Атрибут EncType у свою чергу може приймати наступні значення. А от таке application X3W form URL encoded. Це значення за помовченням. Відповідно, це як кодування даних, тип кодування за помовченням. Так, от такий. Далі, якщо ви висилаєте файли, this encoding is used when sending files. Таке кодування використовується, коли відправляєте файли, то відповідно таке встановлюється значення multi-path form data. Ну і text plain – це відповідно, якщо у вас простий текст відправляється. This encoding is used when sending plain text information. Це кодування використовується, коли ви відправляєте просту текстову інформацію. От таким от чином. Давайте поглянемо, наприклад. Отже, ми бачимо тут просту форму, всього одне текстове поле, sign in. Що ми тут бачимо? Явно встановлено для форми метод get, тобто буде використовуватися метод get. Action у нас порожній, відповідно. Далі тут у нас є input name login, тобто це у нас поле для вводу логіну. Input type submit, і type submit створює таким чином кнопку. Тобто у нас за допомогою type submit створюється кнопка. В атрибуті value sign in створює оцей текст на цій кнопці. Давайте подивимось. Давайте заповнимо зараз цей атрибут. І ви бачите, у нас у нашій строці відповідно запиту, або рядку запиту, можливо, правильніше казати, так, додалося значення, пара значень логін і відповідно значення логіну. Тому метод get його нарадять використовувати, коли у вас форма призначена для відправки якихось важливих або чутливих даних, наприклад, паролів або логінів. Давайте внесемо невеличкі зміни у код. І тепер замість методу get напишемо метод post. Збережемо, зберегли, відповідно, оновимо зараз сторінку. Бачите, у нас form method post вже з'явився. І дивіться, зараз ми напишемо sem, sign in, і подивимось на вкладці network. Ви бачите, у нас у заголовках, у хедерах, відповідно, з'явився логін sem. От таким от чином. Тобто для, відповідно, відправки чутливих даних краще використовувати метод post. Йдемо далі. Що у нас? Давайте ще раз на код подивимось.
Так, наш код. Ну, він не складний тут, небагато чого є. Далі, автокомплішн, автозаповнення. Тут все, в принципі, я думаю, з назви зрозуміло. Дуже часто web browsers remember the input data, and when entering, browsers can display a list of prompts from previously entered words. Тобто дуже часто браузери пам'ятають ті дані, які вводили, і коли ви щось починаєте вводити у браузері, вони можуть відобразити, так би мовити, перелік підказок з того, що ви раніше вводили. Давайте подивимось другий приклад. Отже, ми бачимо, тут у нас є два поля. Дивіться, на перший я клікаю, і у нас нічого немає, так, ніяких підказок. На другий я клікаю, і у нас висвітився цілий набір таких підказок, тобто якісь дані, які сюди вводились. Давайте інспектувати, що тут у нас є. У нас є form method post, явно встановлено, що для форми використовується метод post. У нас використовується autocomplete для форми off. Атрибут autocomplete, він відповідно визначає, що у вас для форми в даному випадку в цілому автозаповнення буде відключено. Тобто autocomplete off – це відключене відповідно автозаповнення. І якщо ви тільки інше в елементах не вкажете, наприклад, бачите, у нас name-login, тут нічого не вказано, тобто для input name-login у нас не буде працювати автозаповнення, і ви бачите, у нас нічого тут нема, ніякого не запам'ятали нічого. Ми зараз пересвідчимося, зараз введемо певні дані. Дивіться, отут у нас input name password вказано autocomplete on. Тобто тут ми явно вказуємо, що для input name password у нас автозаповнення працює. Тобто в цілому для форми autocomplete off, а для паспорту у нас autocomplete on. Отаким чином. Ну, це я тільки для прикладу так зробив. Бачите, у нас, бачите, тут виводить наш автокомпліт з прикладами. Це не означає, що так треба робити, це виключно для прикладу. Тобто на практиці так не робимо, а в цілях навчання, просто щоб подивитися, як це працює. Отже, тут у нас автокомпліт on, і тільки для цього поля у нас відповідно працює автозаповнення. Ну, це у нас так, тому що в цілому для форми знову ж таки autocomplete off. Сподіваюся, це зрозуміло. От. Ну і input type submit, це ми створили кнопку відповідно з текстом sign in. Давайте введемо певні дані. Наприклад, James 1, 2, 3, 4, 5, sign in. І у нас метод post, перевіряємо. Дивіться, у нас тут. Бачите, пари наші James 1, 2, 3, 4, 5, тобто логін і пароль у заголовках. От таким от чином. Зверніть увагу, зараз я знову клікаю на наш логін, і у нас нічого все одно не запам'ятав браузер, тому що у нас для відповідно цього поля name-login, оце, бачите, оце воно, ось воно. Для нього працює значення autocomplete off, тому що в цілому для форми воно встановлено off. І якби у нас тут не було автокомпліту, то у нас і для паролю б теж нічого не запам'ятовувалося. Але оскільки тут явно вказано on, то воно працює, це автозаповнення. От таким чином. Ну, сподіваюсь, по цьому зрозуміло, а ми йдемо далі. Отже, елементи форм. Дуже часто використовуються у формах елементи input. Відповідно, ми зараз про них більш детально поговоримо. Давайте поглянемо на третій приклад. Так, другий приклад. Давайте подивимося код. Ну, це наша форма, метод post, autocomplete off, action порожній, далі name login, name password, autocomplete on, submit, type submit кнопка тут у нас і sign in, відповідно, текст кнопка. Ну, це нам знайомо. Тут зазвичай вказується якась адреса у реальному житті, але це вже знають девелопери, чітко їм вказують. Для QA, в принципі, те, що ми розглядаємо, цього буде навіть більше, ніж достатньо. В межах цього курсу навіть у вас будуть такі більш ґрунтовні знання HTML, CSS, ніж потрібно для QA-спеціалістів. Тому, але все одно я вважаю, що зайвими ці знання не будуть. Отже, ідемо далі. Так, що тут у нас буде?
Тут у нас третій приклад, і відповідно у нас елемент input і ті дії, які ми з ним чинимо, він буде залежати від атрибуту type. У елементи input атрибут type може приймати різні значення, і, звісно, гарним стилем його писати, цей атрибут type. Тобто, наприклад, отут, бачите, у нас ніде ми не писали, окрім type submit, тут ми правильно зробили, тут ми не написали type, і тут ми не написали type, тобто це не є гарним стилем. Треба було тут, наприклад, написати type text, тобто текст, а тут type password, тобто пароль. Відповідно, атрибут type, він може приймати різні дані, тобто різні значення. Перше, текст – це простий текст, тобто просте текстове поле. Password. За допомогою цього атрибуту буде створено поле для введення паролю, і ми бачити будемо пароль у вигляді таких, відповідно, або зірочок, або таких чорних кружечків. Radio. Цей елемент, він зазвичай йде група елементів radio, і вони використовуються для того, щоб обрати один з варіантів. Тобто radio дає вам можливість обрати один з можливих варіантів. Наприклад, дуже часто це можна побачити у якихось таких формах з опитуваннями. Так? Оберіть один з варіантів, і от radio, він забезпечує те, що ви обираєте лише один варіант. Checkbox, він схожий на radio, але, по суті, там ставиться така собі галочка, і checkbox дає вам можливість обрати кілька варіантів або навіть всі. Hidden створює приховане поле. Submit створює, відповідно, кнопку, це ми вже знаємо. Color створює, відповідно, поле для вибору кольору. Date, відповідно, поле для введення дати. Date time – поле для введення дати та часу з урахуванням часової зони. Date time local, відповідно, поле для введення дати та часу без урахування часової зони. Email, поле для вводу імейлу. Month для місяця, number для числа. Range створює такий собі слайдер, у якому ви обираєте, можете обрати значення в діапазоні. Наприклад, значення в діапазоні від 1 до 10. Там за допомогою цього слайдера ви притягуєте і обираєте собі одне зі значень. Значення tel, відповідно, створює поле для введення телефону. Time – поле для введення часу. Вік – для введення тижню. URL – для введення URL, тобто URL-адреси. Файл для, відповідно, для того, щоб вибрати поле, для того, щоб вибрати, по суті, файл якийсь, який треба відправити. Image створює кнопку у вигляді зображення. Далі у нас тут є, відповідно, додатково ми можемо ще певний перелік елементів, він не дуже великий, використовувати. Це елемент TagButton, тобто у вас цей TagButton, він теж створює кнопку. Ну, ми ще його подивимось, тобто button. У вас є два способи створити кнопку. Перший – input і вказати type, де у нас submit був. Ось, type submit. І другий спосіб – за допомогою тегу button. Select створює такий випадаючий список перелік. Label створює, відповідно, анотацію до input елементу. По суті, гарним стилем вважається групувати лейбл і input елемент. Text area – це, відповідно, створюється текстове поле для введення багаторядкового тексту. Тобто дуже часто цей тег використовують для, наприклад, коментарів. All input elements can be set. Ну, у всіх елементів, відповідно, елементів input для введення даних можна вказати атрибути name і value. Це важливі атрибути. Атрибут name допомагає нам ідентифікувати, що ми працюємо саме або працювали саме з елементом певним input, так, для введення даних. А атрибут value дозволяє встановити значення для, відповідно, нашого input за помовченням. Ну і дивіться, що тут у нас є. У нас є нескладна така формочка. Звісно, ми зараз всі-всі-всі-всі ці значення type не розглянемо, але частково в межах кількох відео ми спробуємо, скажімо так, переважно більшість з них поглянути. Отже, що тут у нас є? Дивіться, тепер вже у нас є input,
TypeText, тобто це чітко вказане текстове поле. Форма у нас загалом, бачите, використовує метод post. Далі для нашого типу текст присвоєно ім'я login, тобто ми будемо розуміти, що ми працювали саме з цим текстовим полем. Так. Value – значення за помовченням sem. Тобто за помовченням, якщо нічого не буде заповнено, то буде у нас відправлятися оце sem, ну ми це побачимо. Відповідно, друге у нас це type password, тобто це для введення паролю. Тут у нас ім'я, бачите, теж пароль. Тобто ми зрозуміємо, що вводили пароль. Тут ви бачили, у нас не було type password, і ви бачили, що коли я вводив, то ми бачили, що ми вводили. Відповідно, коли ми type password написали, тепер ми будемо бачити такі кружечки чорні. Ну і далі останній елемент – це type submit, це кнопка з текстом sign in. Давайте подивимось на цей приклад. Отже, ми бачимо, тут у нас sem, тут у нас поле, тут у нас sign in. Давайте подивимось, що тут у нас є. От бачите, наша форма post, text, name, login, value, sem. Ось наш password і ось наш submit. Давайте відправимо якісь дані. Sign in. Йдемо. Бачите, логін sem 1, 2, 3, 4, 5 я написав. Так, давайте тепер повернемось трішки, оновимось. І тепер я дані за помовченням приберу. І давайте напишемо James 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sign in. Так, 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 так. Бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6. James, логін і пароль. От таким от чином. Йдемо далі, і у нас наступний наш елемент – це кнопки. Кнопки, відповідно, створюються за допомогою тегу button. Давайте подивимося. Приклад. Отже, у нас тут є дві кнопки. Давайте подивимось код. Тут у мене є трошки тексту. Отже, тег button використовується, коли ми хочемо зробити якісь додаткові, скажімо так, розширені налаштування для нашої кнопки. Відповідно, ми можемо для кнопки використовувати також атрибут type, ось такий атрибут. І ми можемо, відповідно, створювати кнопки різних типів. Наприклад, кнопка type submit – це створюється кнопка для відправлення форми, безпосередньо всієї форми, в межах якої у вас знаходиться ваша кнопка. Reset – це кнопка для очищення, скажімо так, вашої форми. Наприклад, ви щось вводили, потім захотіли очистити форму, натисли reset, і все у вас з форми зникло. Ну і просто button – це кнопка без чіткої такої, скажімо так, мети. От далі, що тут у нас? If the button is used to submit the form. Ну, тут це вже, в принципі, зрозуміло. Якщо у вас кнопка використовується відповідно для відправлення форми, то слід встановити атрибут type submit. Ну і відповідно ми тоді в такому разі можемо використати додаткові атрибути для налаштування нашої кнопки. Атрибут відповідно form визначатиме форму відповідно яка буде відправлятися, так? Тобто, натискаючи на submit, ви можете вказати і назву, так, форм, ім'я форми, яка буде відправлятися. Але, в принципі, за помовченням воно буде відправляти форму, ця кнопка, в межах якої ця кнопка знаходиться. Form action, відповідно, встановлює адресу, на яку буде відправлятися кнопка. Відповідно, тут у вас, що тут у вас? Тут у вас цікавий момент. Якщо у вас для форми встановлено, скажімо, form action якийсь, так, action, тут атрибут action встановлено, то відповідно у вас буде за допомогою цього атрибуту form action, встановленого для кнопки, по суті, атрибут action буде перевизначатися. Тобто, якщо ви тут написали action 1, а тут ви написали зовсім інший action, то відповідно, натискаючи на кнопку для відправлення форми, буде використовуватися саме цей атрибут form action. Тобто, по суті, відбудеться перевизначення того атрибуту, який ви визначили для форми. Ну, тут у нас нічого не визначалося, тому, по суті, буде просто використовуватися одразу оцей, відповідно, form action. Далі, form enctype. Відповідно, це у нас так само, як для форми у нас був enctype,
є для кнопки відправлення форми FormEngType, тобто він встановлює тип даних, які відправляються. Відповідно, якщо у вас EngType для форми встановлений інший, так само, то буде використовуватися при натисканні на кнопку саме цей, який встановлений в цьому атрибуті. Ну і ще у нас FormMethod – це відповідно метод, який використовується для відправлення форми POST або GET. Відповідно, тут у нас якраз це на прикладі є. У нас для форми використовується метод GET, а для кнопки Submit, ви бачите, у нас FormMethod POST. І це означає, що у нас, хоча для форми в цілому встановлено GET, але при натисканні на кнопку буде використовуватися для відправлення даних форми метод POST. Ну і приклад тут простенький. Форма, текстове поле для введення логіну, ім'я логін, поле для вводу паролю, далі кнопка Submit, Form метод POST, відповідно перевизначить цей метод, метод нашої форми, Form Action порожній, ну і Submit текст кнопки. Далі у нас є кнопка Type Preset, тобто кнопка для очищення. Відповідно, давайте подивимося, як це все працює. Давайте пересвідчимось. Так, це ще не все. У мене тут трошки нижче інша форма є, і про неї я теж скажу кілька слів. У нас тут, бачите, текстове поле, ім'я Search. Тобто це, умовно кажучи, можна зрозуміти, що це у нас буде якесь текстове поле для пошукових запитів. Далі у нас Type Image. Type Image створює кнопку у вигляді зображення. Тут в атрибуті SRC ми вказуємо шлях до нашого зображення. Воно у нас знаходиться у файліку search.png. І відповідно name submit, відповідно ми встановлюємо для кнопки ім'я submit. От таким чином. Далі, давайте тепер дивитися. Перша наша форма. Вона вже нам знайома. Ось наш input text, formMethodGet для форми в цілому. Ось наше текстове поле. Ось наше поле для введення паролю. І ось наше Submit. І для кнопки Submit у нас FormMethodPost. Тобто, натискаючи на Submit, ми відправляємо дані форми у заголовках. І оцей метод Get, він буде перевизначатися. Давайте перевіримо. Наприклад, це 1, 2, 3, 4, 5. Submit. І ви бачите, у нас нічого у строці нашого, у рядку нашого запиту нічого немає, тут нічого не додалося. Перейдемо у Network, відкриваємо і бачимо у заголовку SEM 1, 2, 3, 4, 5. Бачите? Отаким чином. Тепер, наприклад, SEM 1, 2, 3, 4, 5, Reset, і бачите, форма очистилася. Наступний приклад, дивіться, у нас, відповідно, наше пошукове поле, наприклад, оцей, введемо цю фразу HTML course, і тут у нас, давайте ми проінспектуємо, перевіримо це все ще раз. Отже, що у нас тут? Тут у нас друга наша форма, бачите, тут у нас немає взагалі ніяких методів, тобто за помовченням буде використовуватися метод form. В принципі, для пошукових запитів, от таких, наприклад, це не страшно, бо тут за помовченням буде використовуватися метод get. Це, в принципі, для такої інформації не є, скажімо так, поганим. У нас, бачите, у рядку нашого запиту додалося HTML course наш. Бачите, те, що ми ввели. От таким от чином. Ну і саме наше зображення, давайте подивимося ще раз на код. Бачите, воно знаходиться в даному випадку у тому ж самому файлі, де знаходиться у нас оце наш файл HTML з четвертим прикладом. Давайте подивимося. Ось воно, бачите? Ось наше зображення. От таким чином можна було створити кнопку за допомогою, тобто у вигляді зображення. Текстові поля. Дуже часто також вони використовуються у формах, ми з ними знайомі. Тут ще окремі кілька прикладів по текстових полях. Отже, для того, щоб їх створити, відповідно, нам потрібно встановити атрибут type, логічно, текст. Тобто value повинен у нас у текстового поля, однорядкового текстового поля, тут навіть уточнюється, встановити input type text. Це вже нам знайоме. Так? Ну і ще ми поговоримо про search field і password field, про поле пошуку і поле для введення паролю. Так, давайте подивимось, що там у нас в прикладах є. Давайте п'ятий приклад. Тобто якась текстовка у мене. Отже,
Ми можемо використовувати додаткові атрибути для того, щоб налаштувати наше текстове поле. DearName встановлює напрямок тексту нашого у текстовому полі. MaxLength встановлює максимальну кількість символів текстового поля. Pattern – це, по суті, як шаблон, який повинен бути дотриманий, коли ви щось вводите. Placeholder – це як підказка, яка знаходиться у вашому текстовому полі. Read-only – це у вас означає, що ваше текстове поле буде тільки для читання, ви не зможете з ним, скажімо так, працювати. Required – означає, що поле обов'язкове для заповнення. Size встановлює відповідно розмір вашого текстового поля, якої він буде по суті ширини. І value – це у вас відповідно встановлює значення за помовченням для вашого текстового поля. Дивіться, тут у нас є кілька форм. Перша наша форма, вона має у нас type text, input type text, текстове поле, name, username, placeholder, відповідно, у нас встановлено, у полі буде підказка enter name, введіть ім'я, size, тобто розмір поля буде 20, і атрибут required, написано таким чином required, він означатиме, що поле обов'язкове для заповнення. В HTML ви можете писати скорочено, отак. Але на майбутнє, якщо вам захочеться вивчати, наприклад, знову ж таки JavaScript або і далі йти і вчити React, то у React, коли ви будете працювати і напишете отаким чином, так, то React скаже, що це помилка і попросить вас написати отаким чином. Тобто повна форма отака. Краще одразу, мені здається, звикати до більш такого жорсткого синтаксису. Оце required прописали, і воно теж буде працювати. Йдемо далі. Що тут у нас? Наступний – це у нас теж текстове поле для введення паролю, тобто не паролю, а телефону. Please enter phone number. Звісно, тут можна було написати tell, а ми поки що пишемо текст, ну нічого страшного. Далі size. Size у нас розмір максимальний 20 пікселів, тобто по суті тут у нас розмір нашого, ширина нашого поля. І max length, максимальна довжина 5. Ну, це я написав мінімальні такі цифри, щоб легко було перевірити. Тобто, всього ми зможемо набрати лише у нашому цьому полі для введення телефону 5 символів. Так? Відповідно, тут у нас буде далі кнопка Submit, відповідно, і після неї кнопка Reset. І ще друга форма у нас цікава. Дивіться, тут у нас текстове поле, все нам, в принципі, знайомо, ім'я при своєму модель, placeholder, enter item, введіть якийсь там товар чи одиницю. От, і тут зверніть увагу, у нас атрибут list і встановлено значення item list. Item list – це у нас айдішник, data list, оцього тегу, який у нас поза формою знаходиться. І тут у дата лісті ми бачимо ці опшени. Тобто це як опції вибору. Так? Option 1, 2, 3, 4. У нас відповідне значення value item 1, value item 2, value item 3. Як це працюватиме? За рахунок того, що ви використовуєте тут ID оцього дата ліста, ви утворюєте зв'язок між цим полем і цим дата лістом. І коли ви будете клікати на оцей відповідно на оце текстове поле, вам буде виводитися перелік даних, які знаходяться у цьому дата-лісті. От таким чином. Давайте тепер все це розглянемо візуально, бо на словах складніше. От наша перша форма, вона нам вже знайома. Ми поглянемо на код, бачите, form. У нас input name, username вже нам знайомий. Так, size, воно обов'язкове до заповнення. Далі у нас user phone, ось він наш, max length 5 символів. Ну і далі дві наші кнопки Submit і Reset. Давайте зараз я тут нічого заповнювати не буду, бачите. Хоп, я нічого тут не заповнюю. Тут залишається, по суті, підказка. Вона, коли ми починаємо щось набирати, вона зникає. Ми видалили, вона повернулася. Enter name. Це наш placeholder, так працює, бачите? Enter name. Далі, тут давайте введемо 1, 2, 3, 4, 5. Я намагаюся ввести 6, 7. Бачите, нічого не виходить. Тобто тут у нас за рахунок того, що max length встановлено 5, максимально ми можемо ввести 5 символів.
Ну, тут ми нічого не заповнювали і натискаємо Submit. Бачите, у нас браузер нам каже Please fill out this field. Будь ласка, заповніть це поле. Чому він так нам каже? Чому він так нам каже? Тому що у нас встановлено атрибут required. Відповідно, це поле обов'язкове до заповнення. Зараз ми його заповнимо. І дивіться, натискаю Submit, і у нас знову ж таки для нашої цієї форми нічого не вказано. У нас, бачите, не вказано методу, тому використовується метод за помовченням get, тобто ми бачимо те, що ми ввели: name, sam, userphone, 1, 2, 3, 4, 5. От таким чином. Ну і відповідно, ось він наш форма з дата нашим лістом. Бачите, ось перша наша item list, list, item list, текстове поле. Бачите, ось воно. І відповідно наш button type submit, бачите? І тепер наш data list, він окремо йде. І ось наші опшени. Але зверніть увагу, data list ми не бачимо. А коли ми наводимо на наше текстове поле, у нас є можливість клікнути, і ми можемо обрати, натиснути, наприклад, це, бачите, item 1, item 2, наприклад. Ми можемо взагалі не обов'язково обирати щось з цього, це як пропозиції. Тобто тут, наприклад, можуть бути якісь популярні товари, наприклад, якийсь там ноутбук, модель ноутбуку чи смартфону, якась популярна. Раз і там людина намагається щось вибрати, а їй вже як підказка, можливо, вона саме це хотіла вибрати. От таким чином. Ну, тут можна не обов'язково обрати, можна своє написати от таким чином. Бачите, теж такий варіант існує. Тобто це як текстове поле, а от за допомогою цього DataList ми створили такий перелік підказок. От таким чином. Шостий приклад. Що тут у нас є? Давайте поглянемо на код одразу. Так, тут у нас є дві форми. Форма Search. Type Search – це у нас як поле пошуку, так? Призначене для пошуку. І Name, відповідно, тут Query String ми присвоїли, відповідно. Тут у нас Type Submit. Бачите? Type Submit. Це кнопка. І у нас у тексту кнопки буде Search. Друга форма – це у нас, відповідно, Input Type Text. Текстове поле, логін, ім'я. Type Password – для введення, відповідно, паролю, ім'я, паспорт. Ну і тут у нас, відповідно, Type Submit, це буде кнопка з текстом Sign In. Отже, дивимося візуально на все це, перевіряємо. Перша наша форма, наш Type Search, Type Submit. Друга наша форма, наш текстове наше поле, відповідно, пароль і, відповідно, Submit, Sign In. Ну, тут, бачите, у нас не вказано явно методів ніяких, тобто у нас за помовченням тут буде і тут використовуватися метод get, тобто те, що ми ввели, ми побачимо у нашому, відповідно, у рядку нашого запиту, у нашому query string. Ось тут, дивіться, search, і бачимо тут query string online plus course, тобто те, що ми шукали, оце, бачите? Далі, наприклад, ми хочемо відповідно ввести якісь дані, наприклад, sam 1, 2, 3, sign in, і бачите, sam 1, 2, 3. Ну, звісно, знову ж таки, нагадаю, get для відправки чутливих даних, таких як логін і паролі, краще не використовувати. Тобто тут давайте вкажемо нам у формі явно метод post. Хоп, отак. Post. Зберегли. Так, давайте оновимося. І тепер знову намагаємося відправити sam 1, 2, 3, 4, sign in. І у нас перевіряємо у заголовках sam 1, 2, 3, 4. І у нас залишилося, вибачте, оговорити лейбли і автофокус. Отже, лейбли, або їх ще можна почути таке назва, ну, як у перекладі мітки, так? Тобто ви їх використовуєте для того, щоб краще, скажімо так, і більш наочно представити ваші інпут-елементи, тобто елементи для вашого ведення даних. По суті, ви їх використовуєте для створення анотації або таких назв для ваших елементів інпут. І ви, відповідно, таким чином, працюючи з формою, краще розумієте, для чого той чи інший елемент інпут. От.
Відповідно, для того, щоб утворити, скажімо так, взаємозв'язок певний між вашим елементом input і вашим елементом label, вам потрібно, щоб у вашому елементі label був атрибут for, у якого значення таке саме, як у атрибуту ID вашого input елемента. Давайте поглянемо на приклад, бо на словах це, звісно, важко сприймається. Отже, у нас є нескладна форма login password. Давайте інспектувати, що воно таке. Зверніть увагу, форма наша, ось наш лейбл. У нас у лейблі атрибут for дорівнює login. Далі у нас input type text, і тут у нас текстове поле і ID login. Тобто у нас for login, тут атрибут. Тобто атрибут for такий самий, як атрибут login нашого input елементу, бачите? І таким чином ми створили взаємозв'язок між нашим лейблом і нашим input text, текстовим полем логіну. Тут у нас вказано, що відповідно наше поле логін обов'язкове для заповнення і встановлено атрибут автофокус. Що таке автофокус? Автофокус означає, що ваш відповідно курсор буде автоматично при відкритті сторінки з'являтися у полі, в даному випадку, логін. Зверніть увагу, зараз я оновлю сторінку, і ви бачите, у нас курсор і виділяється наше поле логін. По суті, це і є оцей автофокус. Тобто у фокусі при відкритті сторінки або оновленні сторінки у нас поле логін. От таким чином. Ну, далі у нас іде, що? Далі у нас password. Ось теж, зверніть увагу, атрибут for. Password дорівнює ID елементу input. І тут у нас теж значення password. Так? Тобто таким чином ми створили взаємозв'язок. Тип у нас password, тобто тут у нас буде вводитися пароль, і ім'я у нас відповідно цього поля password. Таким чином ми ідентифікуємо як пароль певні дані. Так, давайте тепер перейдемо в код. Давайте тут явно вкажемо method. Ні, не тут. От у формі з паролем, звісно. А тут вже вказано, вибачте. Бачите, тут у нас вже вказано метод post. Явно. А ні, вибачте. Друзі, це я шостий приклад дивлюся. Ось сьомий наш приклад, останній. Це ми вже дивилися і розбирали. Це, вибачте, в мене вже трошки око замилилося. От. Далі, тут у нас, бачите, вже нам знайомий логін, форм, бачите, тут. Давайте ми встановимо метод. Метод дорівнює post. Хоп. Тут у нас, ну, знову ж таки, логін такий самий, form такий самий, як ID. Тут все зрозуміло. Required обов'язково для заповнення. Автофокус – це, відповідно, курсор і виділення цього елементу буде у вас при відкритті або оновленні сторінки. Далі пароль. Тут вже, в принципі, все зрозуміло. Ну і в кінці у нас наша кнопка Type Submit, яка відправить нашу форму. Зверніть увагу, що у нас тут використовується tag button і type submit просто. Бачите? Отаким чином. Йдемо далі. Давайте, наприклад, зараз залишимо це поле незаповненим. Тут щось надрукуємо. Бачите, за рахунок того, що у нас атрибут required, знову ж таки, нас просять щось тут заповнити. Пишемо sem, наприклад. І, відповідно, submit. І у нас... Зараз ви бачите це у рядку пошуку, тому що я не оновив сторінку. Тобто воно не сприймає ще ті зміни, які я тут вказав. Тобто це воно просто не бачить зміну методу post. Зараз я збережу, зараз я оновлю сторінку, і ви бачите, тепер він бачить метод post для форми. Зараз ми напишемо знову sem. 1, 2, 3, 4, 5, submit. І перевіряємо. Бачите, у нас у хедерах наш логін і наш пароль. От таким от чином. В принципі, по цьому уроку все. Сподіваюсь, воно було, це відео було корисним. І до наступного відео.